Доброго вечора. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано один новий випадок коронавірусної інфекції. Його лабораторно підтвердили у жителя Чемеровецького району, де відтепер 11 офіційно підтверджених випадків на COVID-19. Загалом сьогодні станом на 10:30 в області 39 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них троє жителів області вже одужали, двоє померли. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 38 випадків COVID-19. Серед районів області, де вперше зафіксували COVID-19, це Городочина. Нагадаю, вчора коронавірус там лабораторно підтвердили у двох жителів району. Також випадки коронавірусу зафіксовані в обласному центрі Хмельницькому, Чемеровецькому, Шепетівському, Кам'янець-Подільському та Волочиському районах. В Україні за останню добу виявлено ще 397 випадків COVID-19. Вчора таких випадків було лабораторно підтверджено 392. За останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 16 квітня в Україні 4161 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. З них 186 пацієнтів одужало, 116 випадків летальних. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає: при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. За увесь час своєї роботи на блокпосту на в'їзді до Хмельницького з боку Чернівецької області лише в одного водія зафіксували підвищену температуру дільнична медсестра Леся Підгорна. Каже, чергує на всіх постах на в'їзді до Хмельницького періодично з дня їх запровадження. Додає, водіям чи пасажирам з підвищеною температурою згідно припису надає рекомендацію звернутися до лікарні, а їхні дані та номер телефону заносять до спеціального списку. Які ще процедури проходять водії на блокпостах на в'їзді до обласного центру та кого на них зупиняють, дізнавалася Світлана Поробок. На в'їздах у Хмельницький за чотирма напрямками встановлені блокпости. Їх встановили 30 березня і вони будуть діяти до кінця карантину. Зараз ми перебуваємо на блокпосту за напрямком Кам'янець-Подільський. Тут, як і на всіх блокпостах, чергують медики, військові та патрульна поліція. Їхнє чергування починається о 7 ранку і закінчується о 8 вечора. Після зупинки машини медик водію та пасажирам міряє температуру. Виміряємо температуру. Якщо повищена температура, ми записуємо. І тоді вже дають, залежно де пацієнт проживає. Вже по місцю проживання вже його наблюдають. Якщо висока температура, то вже лікар його з медсестрою наблюдають, ведуть. За всі чергування від 30 березня, розповідає медсестра, лише в одного водія була підвищена температура. Було з 37 чимось, то ми записали і подали ці списки. Ну, хмельницькі були. Правда, без декларації, але все одно за ними мають наблюдати. Медик чергує сьогодні з 7 ранку. На зміну на блокпоста, після зміни її довозять в Хмельницький. За зміну на блокпості перевіряють від 1,5 до 3 сотень машин. За зміну зупиняємо близько 200-300 автомобілів, тільки з інших регіонів. Блокпости встановили для обмеження в'їзду хмельницьких жителів інших регіонів. Головна загроза, де в Хмельницькому може з'явитися вірус, скажімо так, масово, це тільки завезений, імпортований вірус. І ми зараз бачимо дуже велику кількість автомобілів, які їдуть з навколишніх сіл, хтось їде щось продати, стихійна торгівля починається, яку ми так само максимально зараз, скажімо, унеможливлюємо. Тому ми розуміємо, що нам його можуть привезти. І тому, аби захистити хмельничан, ми ставимо блокпости. Жодного водія-порушника за весь час свого патрулювання на блокпостах не було, розповідає старший сержант військової частини 3053 Анатолій Касьянов. Громадяни до цього ставляться нормально, і всі машини зупиняються, адекватно реагують на карантинні заходи в Хмельницькій області. Бувало, що люди їхали за кордоном, але якщо все нормально, ми їх пропускаємо.
Блокпости не можуть, скажімо, втримати людину чи не пустити її в місто, але блокпости будуть це обмежувати. І ми хочемо ще раз звернутися до всіх тих, хто їздив в Хмельницький так, аби їздити, ні в якому разі цього не робити, ізолюватися, залишатися в своїх населених пунктах, так вберегти себе і так вберегти власних хмельничан. На блокпості розгорнутий намет, де можна перепочити та перекусити. Військові получаємо сухпаї, і там входить і чай, і кава є. Сухпайки за кошт міського бюджету отримують і медики на блокпостах. Та медична сестра Леся Підгорна каже, від 7-ї години ранку й до опівдня не перепочивала та кави не пила, бо машин багато. Ну, поки немає часу. Поки немає часу працюю. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжимо інформаційний випуск. Великодній ярмарок цьогоріч у Хмельницькому через карантин вирішили не відміняти. Перенесли його в онлайн. Хмельницькі виробники представляють свою продукцію на спеціально створеному сайті ярмарку. Про це Суспільному розповів начальник Хмельницького міського управління культури і туризму Артем Ромасюков. Як саме діє Великодній ярмарок, дізнавалася наша знімальна група. На цьому місці уже вдруге проводять Великодній ярмарок. Цьогоріч буде представлено 20 хмельницьких виробників. Проте власну продукцію вони продаватимуть не на центральній вулиці Проскурівській, а в інтернеті. Як розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков, Великодній ярмарок перейшов в онлайн-режим і буде тривати протягом місяця. Онлайн-ярмарок відбудеться по 10 травня. Буде відбуватися на сторінках Фейсбук та Інстаграм, відповідно, сторінка так і буде називатися «Великодній ярмарок». Там є достатня кількість підписників, людей, які слідкують за цією сторінкою і перепощують цю сторінку. Тому, власне, там будуть відбуватися усі наші заходи, які пов'язані як із підприємцями і з торгівлею, так і культурно-мистецькі заходи. Як говорить начальник управління торгівлі Руслана Сідлецька, ідея виникнення Великоднього ярмарку онлайн була на часі. Так як ця ідея виникла, скажімо так, швидко, і швидко її потрібно було реалізовувати. Тому насамперед ми запросили тих, хто були раніше зареєстровані для участі у живому ярмарку. Ми їм запропонували, чи як їм ця ідея. Ті, хто відгукнулися, звісно, відразу попали в цей ярмарок. Усю продукцію, котра є на Великодньому ярмарку, представляють виробники Хмельницького, додає Руслана Сідлецька. На ярмарку будуть представлені м'ясні, ковбасні вироби. Наші виробники будуть хлібобулочні, ну, звісно, паски, тому що це тематичне свято. Аби придбати необхідну продукцію, потрібно перейти за посиланням на сторінку певного виробника. Щодня ми робимо пости про різних учасників, описуємо, що представляє даний суб'єкт господарювання, яка у нього є наявна продукція. І в самому пості є вказані посилання на їхні сторінки у Фейсбук і Інстаграм, за якими можуть клієнти перейти і придбати необхідну продукцію. Директор приватного підприємства Олександр Будник на Великодньому ярмарку представляє хлібобулочні вироби, зокрема головного атрибута Великодня – паску. На Великодньому ринку ми виготовляємо торти, тістечка, здобу, торти на замовлення. Олександр Будник додає, карантин вплинув і на зовнішній вигляд паски. Ми змінили пакування нашої пасочки от з такого відкритого, звичайно, вже в умовах цієї ситуації на повне пакування. Що залишилось без змін, це, звичайно, здобна, класична рецептура тіста. Замовити або дізнатися умови доставки даної продукції Великоднього ярмарку можна у соціальній мережі на сторінках Фейсбуку чи Інстаграму, додає Олександр Будник. Замовити продукцію можна в соціальних мережах. Люди можуть задавати запитання, наші менеджери завжди дадуть відповідь про умови доставки, ціни, дату доставки, тобто це буде максимально зручно. Маленька паска – 10 гривень, середня – 15 і 0,5. Ось така пасочка у нас – 30 гривень. Майстриня із рукоділля Тетяна розповідає, що бере участь у Великодньому ярмарку вже другий рік поспіль. Минулого року ми торгували біля Шевченка. У нас був дерев'яний будиночок, де ми могли представити всі наші товари, і люди могли безпосередньо прийти, вибрати прикраси. Інтернет-магазин, який представляє Тетяна, пропонує різні великодні прикраси. Це, можливо, можуть бути оздоблені кошики, шита іграшка, кролики, курчатка, яєчка, писаночки, галуночки. Маса всього, аби свято відбулося. Майстриня додає, що і для рукодільниць знайдеться чимало декору на оздоблення власних виробів. Це і писаночки ті самі, і багато натурального декору, вербові гілочки, багато квітків весняних, які можна використати в прикрасі, наприклад, віночка. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
П'ятьом спортсменам Хмельниччини та трьом тренерам президент України призначив персональні стипендії. Їх отримають, зазначено на офіційному сайті адміністрації президента, призери Європи та світу з олімпійських видів спорту минулого року. Це срібна призерка чемпіонату світу з легкої атлетики Марина Бех-Романчук. Їй призначено стипендію в розмірі 12 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Срібна призерка чемпіонату Європи серед молоді з важкої атлетики Ангеліна Ломачинська. Їй стипендія складе 5 прожиткових мінімумів. 4 прожиткових мінімуми отримуватиме бронзовий призер чемпіонату Європи з боксу Максим Драч. 3 складе стипендія з бронзового призера з важкої атлетики серед юніорів Андрія Божука. Срібна призерка чемпіонату Європи серед юніорок з тхеквондо Софія Хоптар теж отримала стипендію в розмірі 3 прожиткових мінімумів. Стипендії призначили також тренерам Вадиму Крушинському, Олегу Полякову та Андрію Чумакову в розмірі 2 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось у підсумковому випуску новин.